Приїхали сюди, бо тікали. А тепер не знаємо, куди ще тікати. Олег Куц каже, переїхав зі Слов'янська через війну. Вчора у Хмельницькій громаді, де він живе із сім'єю, у під'їзді вибило вікна під час атаки Росії. У квартирі вікна цілі. Двері відкрила, вікна відкрила і в ванній вирвала вентиляційну решетку. Дочка вискочила, туди вийшла, коли взриви почались, вискочила в коридор. Я ще продовжував за шкафом сидіти. Ну, потім, коли там... Дуже добре, тоді вже я вискочив. Ну, то дуже люди сиділи. У під'їздах будинків Хмельницької громади комунальники склять вікна, які пошкодило вчора під час російської атаки. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, таких вікон у місцях загального користування 15. Вчора забили плівкою та зробили заміри скла, а сьогодні встановлюють цілі шибки, каже працівник комунального підприємства Віктор Мостицький. В цьому небагато, тут ще є, вище є. Рядом є, ну, цю дорогу там. Як плануєте, коли завершити так роботу? Я так думаю, що буде сьогодні добре, то сьогодні. Може, буде тихо, дай Бог. Скло комунальникам повернуть з резерву міської ради, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, про пошкодження помешкань у багатоповерхівках та приватних будинках повідомлень не було. Якщо такі пошкодження є, люди мають звернутися до міської ради в управління цивільного захисту. Для складання акту і вирішення подальшої можливості відшкодувань. Люди подають на дію повідомлення. Після чого комісія Хмельницької міської ради приходить, обстежує, видає акт, рахує той збиток і, відповідно, після того держава призначає грошову компенсацію. За словами Василя Новачка, пошкодження має зафіксувати комісія. Є ще інший варіант, це коли люди самостійно відновлюють. А за кошти Хмельницької міської ради потім надається грошова допомога для часткового компенсації. Склять вікна й у навчальному закладі, який зачепила ударна хвиля під час вчорашньої атаки Росії, розповідає директор Василь Селізар. Тоді пошкодило 12 вікон. У дерев'яних вибило подвійне скло, їх закрили вчора плівкою. Сьогодні працівники вирізають та встановлюють скло. 10 дерев'яних конструкцій. Два вікна – це металопластикові. Мороз дуже сильний сьогодні, от, і просто залишити отак, щоб воно було не реставровано, або чекати, поки нам зроблять, виготовлять, допустимо, там металопластикові вікна. Ми своїми силами це вирішили. Ми маємо запас скла. У кабінеті інформатики ударною хвилею вибило 4 вікна, комп'ютерна техніка не пошкоджена. На сьогодні у вікнах частково встановили скло. Нагадаю, вчора Росія атакувала Хмельниччину. Внаслідок атаки загинули 3 людей. Про це розповів перший заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Ще 2 отримали поранення. Російські військові завдали ударів по об'єктах інфраструктури області. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.